Не получається, Данечка. Получається. А що це ми робимо, Доня? Я копаю яму. А кому? Для чого? Аби корові текла вода. Аби корові текла вода. До корови. До корови, от сюди. Щоб коровка пила водичку. Донечка, а скільки тобі рочків зараз? П'ять. І ти так умієш копати? Лише я мушаку не можу копати. А копати теж мало не можу. Ну нічого, потихеньку, ні? По чуть-чуть. О, корінь. Корінь попався. Йо, а то є ще мій великий корінь. О, висипай. О, так, молодець. Де за корінь? Де? Твойка корінь і тойка місяць корінь. Де? І вже той місяць корінь. Цей, да? Я. Та ти така велика. Ай-яй-яй-яй, яка дося у нас. Мастер на всі руки. Ну що, в історію піде ця запись? Да, доця? В історію. Яке в нас сьогодні? Сьогодні в нас 3 декабря 2015 год. На дворі. А чи ти хочеш щось передати? Привіт. О, передай привіт бабусі Римі. Привіт, баба Іра. Привіт. Із откуда? Із Углі. Із Углі. Приїжджай до нас, коли на люди дитинка. Приїжджай до нас, коли що? У нас буде дитинка. Дитинка. А дідик Павло теж хоче до нас приїхати? Передай йому щось від себе. Данечка. Дідику, я віддаю привіт. Коли ти прийдеш до нас, то я тобі роботу знайду. Роботу знайдеш? Я. Yeah. Молодець. Ну добре тоді. Все, пока, да, доча? Ну давай, пока. До скорої зустрічі. Встретимся в прямом ефірі. Мені сьогодні не мішають.